Неплатники аліментів можуть опинитися за ґратами. В Україні набув чинності другий пакет реформ «Чужих дітей не буває». Тепер недобросовісні батьки ризикують не лише власним майном, а й свободою. Ольга Журавель разом із виконавчою службою вирушила в рейд по боржниках. Боржник, що мешкає за цією адресою, не відчиняє. Виконавці залишають для нього повідомлення. На нерухомість чоловіка накладено арешт. Систематично не сплачує аліментів, у разі чого утворилась заборгованість вище 4 років. За даним боржником зареєстровано майно, 1/3 частина квартири, яке буде описано та передано на реалізацію до державного підприємства «Сетам». Наступний боржник, до якого прямуємо, має заборгованість майже у 100 тисяч гривень. Що ж, реалії наступні. Черговий неплатник аліментів не відчиняє нам двері. Державних виконавців це не дивує. Служба залишила виклик і, скоріше за все, заборгованість боржник буде гасити за рахунок земельної ділянки, що зареєстрована за ним. Зміни до законодавства запрацювали цього тижня. Вони посилюють відповідальність батьків, які не платять аліменти. За борги можуть призначити суспільно корисні роботи, а в окремих випадках навіть позбавити волі. Визначатимуть і порядок побачень з дитиною. Спростили процедуру виїзду малечі за кордон, а самі аліменти збільшили. 50% – це гарантований мінімум, нижче якого не може бути. За наявності 4-місячної заборгованості до боржника може бути застосовані правообмежувальні заходи. Як показує практика, рано чи пізно все одно прийдеться заплатити ці аліменти, тому немає сенсу від них укриватися. Просто, якщо, наприклад, зараз ви будете платити так, як положено по закону, по рішенню суду, то якщо долг накопиться, то будуть к ним применені штрафні санкції. Якщо задовженість свише 12 місяців – 20% штраф, якщо задовженість свише 24 місяців – 40%, якщо свише 36 місяців – то 50%. Після внесення змін до законодавства неплатники аліментів заворушилися і потроху почали виплачувати борги. Ольга Журавель, Євген Олінський, «Деталі».